Всім добрий день. Шмалимо свинку невеличку, кілограм 70 десь. Щось перестала вона погано кушати. Рішили ми її все-таки завели 7 місяців. Різала жіночка у мене, сама валила. Я стояв, тільки держав. Так що так, удвох ріжем. Помахай, Віту. Вона стісняється камери. Хоч привіт, скажи. А? Як я? Привіт. Якось так. Покажу далі, як ми розділюємо. Шмалим. Так. Соломою ми не шмалим. Дивіться, як ховаються, видно? Диви. Отстаєш. Там? Ні, отам ще. Так. Ох, зараз розділимо. Розділив я сам. Спасибо батькові. Навчив він мене. Згод з 15, з 13 розділювати ціней. Звісно, кричав на мене, що я неправильно, то не так. Ну, навчився я. Йому благодарність. Навчив мене і різати, і колоти, і розбирати, і розділювати. Розбираю, чи то ну, ложимо на двері. Взагалі керхером ми любителі. Тебе снять? Якось так. На дверях перевернули. Ну я потім покажу, як помиємо це зробимо. Ну що так ось помили. Коротше, зараз швидко вкратце я розкажу, як розбираємо. Відрізаємо копитця. Вирізаю я по черевок, а так по кругу. І до отсюда. Там потім розпускаємо. І отак пішов. По черевка стається груднина. Вирізаю груднину. Тоді розпускаю, знімаю там жир. Ну, а далі вже все. Далі голову за горлянку взяв. Розпустив, кишки витягнув і потім в тебе все є. Ми так розбираємо, так миємо, так ложимо. Кирпичики під передні лапи. Ну і все. Ось така свинка невеличка. Ну. Більш такого нема сверхъестественного. Вон, помощник іде. Боїться вона камери, як і я. Ну і все, тут немає нічого слова. Сало можемо знімати ми, якщо... Ну, собі в основному ріжем, то я так розпускаю. Пішов і підрізаю, підрізаю. Потім скільки-то там сантиметрів остається. Як той... Сняли сало. Отак, відпало воно. Відрізаємо і ту сторону так само. Ноги відрізали, все. Тебе вже розібране. Отак ще раз розбираємо, вирізаємо по черевок. І потім сало підрізаємо і все. І якось так. Ну, все. Всім удачі. Здоров'я. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. А ми будемо працювати. Ну, розібрали, коротше, подивилися. Дивіться, риба зломана. Була вона там з кабанчиком, ну теж такого веса, може трошки більше. Ребро зломане, я навіть її гипнув. Ну сало тут на два пальці. Балик такий, якось так.